На набережній Незалежності в Ужгороді показали дитячі малюнки на військову тематику. Над цими роботами малеча з різних куточків України працювала під час триденного екопленера «Срібний дзвін». На завершення проєкту діти малювали на тему «За 5 хвилин до перемоги». А тут я намалювала, що перемога близько, і що життя скоро відбудується. Будинки та закипить життя. Десятирічна Марія з Запоріжжя представила на виставці дві роботи. Друга робота присвячена захисту екології. Намальовано, як наші руки можуть зберегти природу, або навпаки, забруднити її. Але краще, щоб вони зберігали природу. На благодійну акцію Марію привела мама. Хотіла, щоб донька відволіклась від тривожних подій та розвивалась. А головна мотивація – допомогти нашим захисникам. Для кожної мами своя дитина – це скарб, який хочеться, щоб вона була в самих кращих умовах і розкрила себе якомога краще для Всесвіту і черпала задоволення з подій і своїх дій. Люблю Україну, і мені ця ідея близька. Переживаю за те, щоб перемогли і наші воїни, щоб вистояли і не падали духом. Мета благодійного екоарт-проекту – допомога діткам, корисні творчі заняття для того, щоб малеча відволіклась від подій в Україні та швидше адаптувалась до нових реалій. Це була екологія в широкому розумінні цього слова. Другий день було архітектура рідного міста, тому що багато діток, які брали участь у пленері, це є внутрішньо переміщені особи. І третій день у нас називався тематика «За 5 хвилин до перемоги». Діти виконали чудові роботи. На виставці ужгородцям та гостям міста показали роботи, які невдовзі бажаючі зможуть придбати, адже наступний етап масштабного благодійного дійства – аукціон. Ми анонсуємо те, що через тиждень у замку імені Легоцького у верхньому дворику ми зробимо аукціон, на який будуть запрошені всі бажаючі, які придбають ці художні роботи наших молодих митців. І кошти від реалізації будуть перераховані на Збройні Сили України, а ці малюночки ми відправимо на передову. 87-річна Розелія Іванівна в захваті від робіт малечі. Прекрасні роботи. В кожній роботі відчувається, що діти думають. Дуже гарно організовано. Воно йде, спочатку йде виставка, потім йде аукціон, потім йдуть. Діти розуміють, для чого вони це роблять. Виставку організував Департамент культури, національностей та релігій Закарпатської ОВА спільно з благодійним фондом «Срібний дзвін».